Знайшли мертвим на базі відпочинку. Резонансна справа у Криворізькому районі. Подробиці вже згодом. Розлад сну та нав'язливі думки – це можуть бути симптоми тривожності. Як її побороти? Поради дніпровських експертів – далі. Дощ Драконіди сьогодні досягає свого піку. У котрій можна побачити зорепад, розкажемо вже у кінці випуску. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Знайшли мертвим на базі відпочинку у Криворізькому районі. Місцеві медіа повідомляють про смерть Дмитра Шевчика, екс-кандидата на посаду міського голови та колишнього гендиректора Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Пишуть, що чоловік, ймовірно, міг застрелитися з рушниці. Правоохоронці ж деталі не розкривають. За їхньою інформацією, на місці працюють поліцейські, криміналісти та судово-медичні експерти. Попередньо справу кваліфікують як самогубство. У Львівському апеляційному суді пройшло чергове засідання у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Суд залишив без змін запобіжний захід для підозрюваного з Дніпра В'ячеслава Зінченка. Хлопець під вартою без права на заставу до 17 листопада. Церемонія прощання з Михайлом Лисенком відбудеться завтра, 9 жовтня. Про це повідомляють у міській раді Дніпра. Наголошують, провести в останню путь екс-заступника мера можна буде з 11 до 12.30 у театрі опери та балету. Нагадаю, за офіційною інформацією, Михайло Лисенко мав важкі хронічні захворювання та переніс кілька операцій. Проте, коли йому знову стало зле, серце не витримало. Вона тікала від постійних російських обстрілів з Покровська, евакуювалася до села Райполе, що на Дніпропетровщині, і єдине, чого хотіла – жити з родиною у спокої. Та його порушили окупанти. Це історія Юлії. 6 жовтня вона потрапила під російський обстріл, а нині лікується в одній з лікарень Дніпра. Як себе почуває жінка та чого боїться найбільше – дивіться далі у моєму сюжеті. Вона щоразу здригається від звуків вибуху та повітряної тривоги. Засинаю і от прям так от підриваюся, і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався. Чую вчора сирена, ще страшно якось. Юлія тікала від постійних російських обстрілів з Покровська. Разом із чоловіком і донькою евакуювалася до села Райполе, що на Дніпропетровщині. І єдине, чого хотіла – жити з родиною у спокої. Та його порушили окупанти 6 жовтня. Це сталося в 13 годин. Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і 4 касетні бомб прилетіли прямо в двір. І все, я впала, і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині. Перше, що у той момент відчула Юлія, це… Страх, взагалі нерозуміння, що сталося. Уламки ворожого снаряду буквально прошили тіло Юлії. Залізяче пробило легені і ногу жінки. Лікарі Межівської громади зробили 2 операції після поранення, а потім евакуювали жінку до одного з медзакладів Дніпра у вкрай важкому стані. Зараз ситуація поліпшилась, йде активно на поправку. Дуже хоче пошвидше до діток. Вони зосталися з чоловіком та з бабусею. Але цей страх бомбардувань, на жаль, її переслідує. Саме тому після одужання Юлія планує поїхати до Польщі. І нині, каже, хоче лише одного. Миру, спокою для нашої країни і для дітей, для всіх. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Трагічний випадок на будівельному майданчику. У Кам'янському загинув 10-річний хлопчик. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Зазначають, що інцидент трапився по обіді у понеділок. За даними слідства, 3 дітей гралися на території будівництва укриття поблизу закладу освіти. Під час робіт одного з хлопчиків засипало глиною. Пошукові дії тривали до ночі. Тіло знайшли сьогодні, 8 жовтня. Відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки.
А у Кривому Розі на пожежі загинула 18-річна дівчина. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Займання сталося зранку на вулиці Миколи Міхновського. Горіла квартира на останньому п'ятому поверсі. Під час гасіння вогню надзвичайники знайшли тіло дівчини. Ще одну жінку вдалося врятувати. Її забрала швидка. І хоча вчора Дніпропетровщину накрила злива, вже сьогодні, 8 жовтня, в області оголосили надзвичайну пожежну небезпеку. Вона триватиме до 10 числа. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Рятувальники закликають жителів не розпалювати багаття на природі. Ошукали українців на щонайменше 3 мільйони гривень. Прокуратура Дніпропетровщини викрила організатора і трьох співучасників, які створили шахрайський кол-центр. Як з'ясувалося, працював він на тимчасово окупованій території Донеччини. Зловмисники виманювали гроші в українців за допомогою телефонних дзвінків. Представлялися співробітниками банків, отримували доступ до даних і перераховували собі кошти. Наразі відомо про 24 потерпілих. Збагатилися на понад 1 мільйон гривень. На Дніпропетровщині судитимуть засновника та бухгалтера товариства, інформують в обласній прокуратурі. І додають, обвинувачені співпрацювали з «Укрзалізницею» та уклали договір про ремонт покрівлі вагоноскладної дільниці у Синельниковому. Зловмисники внесли у документи неправдиві дані та привласнили бюджетні кошти. Правоохоронці провели обшук у їхніх оселях, вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, печатки та документацію. Триває слідство. Вона не може нормально спати і постійно занурюється у власні думки. І так вже понад 5 років. Дніпрянка Дар'я страждає тривожністю. Цей стан знайомий чи не кожному українцю. Ба більше, фахівці наголошують, у державі не залишилося людей без психічних розладів. Які найпоширеніші і як з ними боротися? Деталі у сюжеті Даниїла Приходька. Це Дар'я. Вона студентка. Дівчина ділиться. Вже понад 5 років страждає тривожністю. Під час тривожності, по-перше, поганий сон, погано сплю, але не тому, що от просто не можу заснути, тому що ось ці думки, вони, цей потік думок, він не припиняється навіть під час сну. Дівчина також додає, впоратися з цим без допомоги спеціалістів дуже важко. Тому... Зверталась неодноразово, я змінювала декількох спеціалістів, це були психологи, з кимось в нас відразу не було якогось конекту, а з моїм останнім спеціалістом я вже працюю понад 2 років. Важко сконцентруватися, заснути або прокинутися і позбутися нав'язливих думок. В Україні не залишилося людей без психічних розладів, зазначають фахівці. Та наголошують, найпоширенішими є депресія, тривожність та панічні атаки. Відчуваєте той страх, який неможливо зараз спрямувати надії. І це дуже виснажливо. Оце є відмінність страху від тривоги. Психолог також зазначив, повністю позбутися тривоги неможливо, але є декілька чинників, які можуть поліпшити стан. Для цього треба займатися спортом, дотримуватися правильного харчування, зокрема не зловживати кавою та алкоголем. А ще не забувати про комунікацію з комфортними для вас людьми. У Міністерстві охорони здоров'я додають, варто робити дихальні вправи та усвідомлено споживати новини. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Посів перше місце. Спортсмен з Дніпра Іван Саленко виграв юніорський турнір з тенісу. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету в області. У фіналі хлопець обіграв суперника з Києва Андрія Бородатюка. Змагання пройшли у Вишково. У Дніпрі провели Кубок України з кіокушин карате. У ньому взяли участь понад 400 учасників із 12 регіонів, інформують у міському управлінні спорту. Там кажуть, хлопці та дівчата змагалися у розділах куміте та ката.
Біле полотно, різнобарні фарби та море емоцій на картині. У Дніпрі пройшов майстер-клас від мисткині Олени Чех. На зустрічі зібралися жителі міста та переселенці, зокрема з Бахмута та Маріуполя. Наші журналісти поспілкувалися з українцями і дізналися, що малювали та який сенс вклали у свої картини. Про це дивіться далі. З пензлем у руках, синьою фарбою на полотні та сльозами на очах пані Ірина згадує рідне місто – Маріуполь. Розповідає, евакуювалася до Дніпра лише у червні 2023-го, бо не хотіла жити в окупації. Жінці довелося подолати довгий шлях через Росію та Польщу. Там був жах. Це як фільм жахів. На полотні Ірина малює Азовське море, яке так їй нагадує свою рідну домівку у мирному Маріуполі. Це Азовське море, ми дуже сумуємо з ним. Тому я коли побачила, що будемо рисувати море, я думаю, це моя тема. Надіємося, що ми повернемось додому до свого моря. А от пані Людмила з Бахмута згадує, що й не почалося повномасштабне вторгнення. Вона з чоловіком жила під постійними обстрілами, без світла, газу та води. Розповідає, недовго думаючи, вирішили виїжджати до дітей у Дніпро. Ми будемо жити далі, Україна буде єдина. Людмила каже, картину малює для чоловіка Олександра, бо ж море – то його любов. Мій чоловік дуже любить море. Ми були, відпочивали з ним на морі. Ну, знаєте, такі спогади мирного життя. Щоб мій чоловік бачив, щоб він знав, що його жінка таке малює гарно, щоб він не знав, що я все-таки художник. А от дніпрянин Юрій свою картину присвячує сину Андрію. Він з початку Великої війни живе за кордоном. Я дуже хочу, щоб мої емоції були відображені на малюнку. Це батьківські почуття, це прагнення бути поруч. Сім'єю. Це передача у цій саме картині хвилі емоцій щодо прагнення до нашої перемоги. Майстер-клас для дніпрян та переселенців провела художниця Олена Чех. Роботу на мольберті назвала «Море кличе». Каже, малюнки символічні, де закарбовані воля, незалежність та спокій. Малювання – це медитація. Це людина, коли вона приходить на малювання або вдома малює, вона занурюється в цей процес і вона не пам'ятає ні про негаразди якісь, ні про що, що заважає їй жити. Малювання – це настільки психологічно заспокійливе заняття, що я рекомендую всім. Головна мета майстер-класу – підтримати українців емоційно та психологічно, діляться організатори, а особливо у час повномасштабного вторгнення. Дуже багато психологічного навантаження на всіх нас. Ми шукаємо можливості для того, щоб трішечки людям допомогти стабілізувати свій стан, стабілізувати свій настрій. Мисткиня та організатори додають, будуть продовжувати і надалі організовувати такі майстер-класи для українців, аби підтримати їх і надихати. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартує відбірковий етап міського конкурсу «Собори наших душ». Він проводиться вже понад 25 років для популяризації української культури. З 10 жовтня до 10 листопада учасники, серед яких учні та вихованці, можуть подати свої роботи. Конкурс охоплює 5 напрямків, зокрема літературний, образотворчий, музичний. Переможці отримають грошові нагороди – 10 тисяч гривень. І не лише це. Найкращі роботи і роботи переможців будуть в цьому році також презентовані в новорічному календарі «Собори наших душ». Вся інформація і методичні рекомендації можна дізнатися на сторінках соціальних мереж департаменту, а також на сайті міського палацу дітей та молоді. Нагадаю, торік за підсумками конкурсу випустили календар зі світлинами військових 128-ї бригади тероборони, які тримали у руках творчі роботи переможців.
Дощ Драконіди сьогодні досягає свого піку. Астрономи наголошують, побачити зорепад можна буде з 20:00. Спостерігатимемо близько 10 метеорів на годину. Найкраще їх буде видно у північній частині. Спеціальне обладнання для цього не потрібне. Драконіди побачимо неозброєним оком. А після цього наступним значущим зорепадом є Оріоніди, який досягає піку 21 жовтня. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.